У селі Зимна Вода сьогодні вночі згоріли три автомобілі. Займання трапилося біля одного із приватних гаражів, де спалахнув автомобіль «Шевроле Авео». Очевидці події одразу викликали пожежників. Прибувши на місце, вогнеборці намагалися врятувати автівку від повного знищення, а також локалізувати займання. Вже за годину вогонь таки загасили, та він встиг повністю спопелити ще два автомобілі, які стояли поруч. Згорів і сам гараж, але, на щастя, внаслідок цієї надзвичайної події ніхто не постраждав. Наразі причини займання встановлюють. Тому, може бути, починаючи від занесення джерела запалювання зоні, тобто так званий підпал. Звичайно, що це могло бути і через несправність самого транспортного засобу. Наразі сказати якусь таку остаточну причину ще зарано.